Вишивка, у якій закладена культура наших пращурів, обов'язково повинна бути збереженою. Сьогодні до нашої студії ми запросили Ольгу Степаненко, заслужену вчительку України, майстриню з вишивки, членкиню спілки народних майстрів України. І будемо спілкуватися про відродження нашого мистецтва. Пані Олю, добрий день. Дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії і принесли з собою саме ту вишивку, яка може бути збереженою, так? І ви намагаєтеся її зберегти. Розкажіть, будь ласка, про цю вишивку, як ви збирали колекцію? Як ми збирали колекцію? Ми, коли Радянський Союз розпався, і відродження таке, почалося відродження, фонд відродження, пам'ятаєте, було? Ми вирішили з дітьми відродити свою традицію, свою, через те, що мистецтво, як таке, в нас не падало повністю. І ми організували екскурсію таку, і з дітьми ходили по всьому Дніпропетровську. І по ближайших, так як я працюю в 40-й школі, і працюю 49 років вже в цій школі, знаю всі прилягаючі місця, прилягаючі села. Ми вирішили і сходити в Нову Олександрівку. Через те, що нам дали її координати цієї жінки, майстрині Бірюк Марії, вона має мала чотирьох дочок, через те, що її немає в живих. Чотирьох дочок і один синочок. Чотири дочки не вишивали, вишивав тільки синочок. Нас зацікавило те, що вишиває син, а не те саме. Ми пішли з дітьми, організували, домовилися з нею, пішли до неї додому. Вона показувала картини, там вишиті картини і все вишиває. Вишиває той, Діма вишивав, наскільки швидко, він навіть на заказ рушники весінні вишивав. Він міг за 2 доби вишити рушник повністю. Ми зацікавилися, вона нам подарувала картину, скрипалька така, красива картинка, і дала нам оцей, звісно, вона каже, вибачте, ну в мене оце залишилося от сорочки. Це не сорочки повинно бути, які раніше носили, а це остався рукав і верхня частина рукава, верхня частина сорочки. Облямована, вона, бачите, розочками. Тут і це дівчача сорочка. Чому дівчача сорочка? Через те, що пазуха невелика. Маленька пазуха, це в дівчат було. У жінок були пазухи великі через те, що вони кормили дітей. Тепер рукав. Основну роль відігравав у вишивці рукав. Рукав це зберігав, як берегиня був. Через те, що руками все робили. Те, що зроблено руками, не забудеться віками. І от широкий він був. Тут пухлики на пухликах і плечико. Плечико вишите, а бачите, ця сорочка не вишита. Тільки частина її вишита, а це не вишита. Вишитий рукав, рукав закінчується або чохликом, це той манжет. Або зарублений так був. І в основному вони були. Якщо це дівчатка, то він міг бути рукав 3/4. Якщо це жінка, то вона руки були прикриті чохликом. І ми взяли, я кажу, давайте, воно нам пригодиться, ми будемо показувати дітям, яке воно. І для того, щоб для руху, вільного руху, у нас, бачите, ластовиця. От ластовиця, вона вставлена ластовиця для вільного руху рукава. Пані Олю, скажіть, будь ласка, це такі були завжди правила пошиття вишивання? Завжди були правила пошиття рукава. Рукав – це оберіг жінки. А зараз вони не можуть бути змінені? Зараз... Ні, вони можуть бути змінені. Зараз рукава змінені чим? Можна зробити рукав реглан, от, і тут не треба вставляти оцю вставку. І не треба оці пухлики збирати. Через те, що воно трансформувалося зовсім по-новому. Або втачний рукав, шивний рукав. От робили шивний рукав, ну все рівно на плечі ж не вишивали, а вишивали тільки рукав. От. І що нас заінтересувало? При експедиції всієї, що ми ходили, ми і на парусі були, і, коротше, кругом, і в кайдаках були, і там, і в тих кайдаках були, і в діївці були. Нам що цікаво, те, що Дніпропетровщина не представлена як такими вишивками, взагалі, маленькими вишивками представлена. Ми заінтересувалися, чому вона представлена такими маленькими. І почали збирати рушники. Рушники ми збирали
ті, що деякі дарували нам, деякі купляли. Коротше, ну, зібрали ми рушники. Скільки ви зібрали рушників? Вдалося зібрати? Велику кількість? Велику. Скільки? Гадайте. Не знаю. 3000? Ні. Менше? 100. 100? 100. 100 рушників. Рівно 100 рушників. І що характерно, ось у нас вишита гладдю. Основна українська вишивка була на Дніпропетровщині гладдю. Це орнамент, бачите, орнамент він який? Геометричний орнамент тут. Не рослинний орнамент, а геометричний. Геометричний орнамент в основному оце на таких сорочках вишивалося. На жіночок і на чоловічок вишивалося орнаментом. Це, між прочим, моя сорочка. Це ви вишивали? Це моя сорочка, я вишивала. Вишивали і носили? О, це... в школу ходила, а зараз вона на мене не налізе. Пані Олі, дуже гарна. Ми подивимося зараз на неї теж. Зараз покажемо рушничок. Так, рушничок. А це рушничок. З якого регіону? Ну, я маю на увазі... З нашого Дніпропетровського. З нашого Дніпропетровського. Це всі рушники? Це всі рушники з нашої Дніпропетровської. Ті, що рушники, які не касаються Дніпра і Дніпропетровської області, я їх не брала. Ви не збирали? Ні, я збирала, але не... їх не брала. Я зрозуміла. А чим відрізняються наші рушники? А відрізняються наші рушники тим, що їх, бачите, орнамент іде рослинний. Угу. Рослинний, ну, це єдине, це рідко зустрічається орнамент геометричний, а більшість рослинний орнамент. Угу. Тому що нас частина нашої області, тобто вся наша область степова. Ну, є дуже квіти. Отут пташечок бачимо. Пташечок, так. Да. От ще цікавий рушник. Тут пташечки. Пташечки – це весільний рушник через те, що пташечки, бачите, вони направлені одне до одного дзьобиками, зустрічаються. Ну, так. Так що це весільний рушник. Це перше – оберіг його, а далі вже пішла сім'я. Угу. Але ж ми бачимо, що це, мабуть, якого року? Коли? 50-ті. А видно? Так, да, 40-х років, 50-ті роки. А хто вишивав переважно? В основному переважно вишивали дівчата. Угу. Жінки вже, коли вони виходили заміж, їм ніколи було вишивати. Це вже в 50-х, але раніше вишивали увесь час? Раніше вишивали увесь час і дівчата, і жінки вишивали через те, що мати повинна передати своїй донці свою вишивку, як вона вишиває і як вона навчає мати завжди своїх донечок. А потім уже дівчатка збиралася гуртом, де-то в якій хаті збиралася і вишивали ці рушники. Пані Олю, а ось скажіть, будь ласка, от ми тільки що дивилися на ту вишиваночку вашу. Ви ще казали, в школі її вишили. Да. Це скільки вам було років? Ой, 14-15. Угу. Подивіться, як ви гарно вишили. Але ж це сучасний орнамент у вас. Це сучасний орнамент, тому що це кінець 50-х років. І вам вдалося її пришити сюди, так? Чи ви на ній прямо вишивали? На її вишити. На ній? Ні, на ній вишити. Там же ж подивіться, на виборі. Зараз подивимося. А ось, зворотний бік. На її вишивали. Прямо на її вишивали. А ось як ви почали вишивати? Ну, мені, по-перше, показала мама, коли вишивала, коли малою була, десь років 10, захотілося. Тоді зими були сурові, і нічого робити, можна було сісти і вишивати. Показала мама, як вишивати. А потім чуть-чуть призабулося. Потім, коли в школу ходила я, у нас була учителька по фізиці, по хімії. Лідія Яківна Ярош, вона вела в нас гурту художньої вишивки. От у неї є десь, якщо я не забула, де-то є в мене серветочка, яка ще в школі, перша робота, яку я робила на це саме. І вона нас приучила те, що якщо ви обробляєте рушник, то рушник повинен бути закінчений або мереживом, або мережкою. Угу. А самі ви робите такі мережево? Так, да? Тож. Ось рушник. Це вже мій рушник. Це ваш. Це мій рушник, так. Да. Він закінчений мережкою. Чорний з червоним. Виноград? Чи це виноград, так. Да. Виноград? Виноград. Це виноград. Угу. Це я його ізшила із рушника своєї мами.
Угу. Через те, що тільки там було на полотні вишити, на натуральному полотні, ну, полотно, конопляне полотно, домоткане, і на тому полотні було вишити цей орнамент. Мені так подобався цей орнамент, і він вже рушник, ну, як вже, відслужив, старий, відслужив свій срок служби. І я вирішила, мені так подобався візерунок, і я це перейняла цей візерунок собі на рушник, щоб воно закінчилося. А хто видумував оці орнаменти? Це ж треба було правильно скласти, порахувати кількість ягідок. Ви знаєте, у мене помічник був, коли в школу я ходила, однокласник. Він дуже гарно малював. Ми жили по сусідству через дві хати. Якщо щось то треба було, мені не подобається, чи що такої не приходить думка, я до його. Стюпа намалює. Стюпа малює, навіть намалює і розграфить. Це ж треба спеціально малювати було під вишивку, так? А він бере, малює, а потім його клітиночки. А, на клітиночках. На клітиночках. І вже по клітиночках тоді ти вишиваєш дуже просто і хорошо. Угу. А це закінчується мережкою. Мережка – це називається подвійна ляхівка. А це мережка ця, як вона стала такою частою у... Я ж говорю, що я ж ходила в школу, і в нас був гурток художньої вишивки. Ну, і от вона говорила, що кінці, що серветки, що одягу, що рушника повинні оброблені бути або мережкою, або мережевим. Але все ж ми бачимо, що є різні види мережок. Є різні види мережок. Є з настилом, є ляхівка. Вони багато різних... А які ви найчастіше використовуєте в своїх вишивках? Частіше більш прозорі, не настил, тому що насилена там нитка, щоб вона була товща, а тут тоненькою ниточкою вишиваєш, і вона дуже охайно і так обережна вишивка. Скільки треба мати досвіду, щоб саме таку вишивку зробити? Ви знаєте, багато досвіду не треба. Спочатку треба, коли ви починаєте навчатися вишивати, ви спочатку повинні навчитися правильно вишивати. Правильно. Як заправляти голочку, як де закріпляти ниточку. Ниточку завжди закріпляємо на лицевому боці. На виворітному боці, ви бачите, тут же ж полосочки йдуть в один бік. І закріплять, і потім, коли ти закінчив, теж проводить по лицевому боці, і воно тоді гарно нас красиво буде. Пані Олю, ми бачимо ось тут дуже гарні такі... А ось рушник. Це необичний рушник. От ми давайте бачите, ще про якихось два рушник. Розкажемо, ось, тому що час... Весільний рушник. Угу. Весільний рушник, ви бачите, що голуби і все. Ну, надпись яка, ви почитайте, яка тут надпись. Ми любилися, як голубі в пара, а розійшлися, як чорна хмара. О, да. Оце тобі. Оце тобі. А це ще на розлучення таке? Це на розлучення через те, що її... Це подарувала мені моя родичка, каже, я хотіла виходити заміж за другого, а то вийшла рушник, все. А потім, коли мене віддали за другого, то я взяла на зло всім, взяла, вийшла. Ми любилися, коли б пара розійшлися. Як пані Оля, знаєте, це дуже справді цікаво. Усе життя в цих рушниках виходить, да, так, українців. От. А це ж те саме, це рушник, який церковний на рушник. На Пасху, да, мабуть. На Пасху взагалі. От, ви бачите, собор. Ще раніше не собор, а собор. Так, на слово було і собор. От, Ісуса Христа. У нас не вдалося ще такий рушник наподобі цього. Він поховальний. Ну, ось так. Бачите, на усі випадки на могилі, життя, да, да, були на рушники. На весілля, да, на свято і навіть на поховання. На Христі моя любов, під Христом моя могила. Пані Олю, я вам дуже дякую за такий спадок, за те, що ви змогли зберегти українську вишивку, що ви зайнялися такою великою справою – зібрати 100 рушників нашої області. Ще почитайте, будь ласка, і ми Юлічка, маємо це почитайте. Надбання. Ну, останній рушник, останній, оце про нього, да, ми почитайте, покажемо. Давайте почитайте, ми зараз подивимося, що тут написано. Угу. А ви нам скажіть, бо я тут не дуже бачу, що написано. І ми так довго не бачили. Так, а що тут написано? А він читається з виворітного боку. О, з виворітного боку. Ось як. Так, рушник, давайте подивимось. На пам'ять. Рушник на пам'ять. Да. О, як цікаво. Уявляєте, ось такі рушники були іще. І це вже скарби. Загадка. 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 Правильно? Загадка – це майстрині загадка. Загадка в рушниках і розгадка з іншого боку. Да. Ольга Степаненко сьогодні була в нашій студії. Ой, дякуємо вам дуже, пані Оля. Саме.
Дякую. Сьогодні у нашій студії ми говорили про вишивку, про наш генофонд нашого народу, про українців. І ми розуміємо, що саме так ми можемо зберегти нашу культуру. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.